Має нові декларації та попередні списки. Ці папери члени руху «Чесно» просили надати на початку вересня. Сьогодні мають таку картину. 41% партій підписали з «Чесно» декларацію та прозвітували про статки своїх кандидатів. Решта не відповіли. Рух «Чесно» не захищає персональні дані, тому люди не захотіли свої персональні дані, щоб вони могли попасти в дуже хороші руки. Наша партія, як тільки зареєструвалася в міської територіальної комісії, оприлюднила свою позицію і сказала, що всі витрати наші будуть на нашому сайті. Вивчали члени руху «Чесно» також витрати на зовнішню рекламу учасників виборів. Одним днем ми приблизно промоніторили ту ситуацію, яка є зараз на зовнішній рекламі, тобто білборди і сітілайти, які розміщені по місту Суми. Взявши середню вартість оренди місячну білборда в 4500 гривень і сітілайта, нагадай, будь ласка, 2500, ми от приблизно таку суму вклали. В принципі, навіть якщо сума трошечки може корелюватися, то пропорційно залишається картинка та сама. Перше місце за підрахунками руху «Чесно» посідає партія «Відродження». Витратила на зовнішню рекламу 382 тисячі гривень. Майже на 100 тисяч менше у партії «Солідарність». Ця партія витратила на власну рекламу 234 тисячі гривень. На четвертому місці «Свобода» на 20 тисяч менше за «Батьківщину». На п'ятій позиції «Укроп», у нього 194 тисячі. Загалом у сумах політичну рекламу та агітацію на білбордах і сітілайтах розвісили 15 партій. Кандидатів у мери оцінювали за 6 показниками. Серед іншого намагалися відшукати тих, хто замішаний у корупційних схемах. За версією «Чесно», таких третина імен. Зробили висновки і щодо нинішньої роботи потенційних майбутніх депутатів. Ми нікого не звинувачуємо, ми максимально показуємо інформацію для того, щоб виборці могли зробити висновки. Інколи ми робимо певне оціночне судження. Наприклад, якщо депутат, будучи кандидат, будучи депутатом, відвідав менше, ніж 50% засідань комісій, то ми вважаємо, що ця робота депутата була неефективною. Так? Але це не є якимось таким приговором. Всю інформацію про дослідження «Чесно» можна знайти на офіційному сайті громадського руху. Нагадаємо, місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.